Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми разом з вами зібралися тут, щоб вшанувати 90-ту річницю пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від Голодомору, заподіяного сталінським тоталітарним режимом у 1932-33 роках, пам'яті тисяч українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття. Коли гинуть люди від стихійного лиха, аварії літака чи потягу, виверження вулкану – це одне. Коли люди гинуть на війні, захищаючи свою батьківщину від ворогів – це друге. А коли люди гинуть від голоду – це зовсім інше. Особливо голоду, який створили навмисно. В Україні родючі землі, і вона багата хлібом. Ще нашу Україну називали житницею Європи. Хіба можна уявити, що народ хлібороб помирає від голоду? Голодомор був спровокований радянським керівництвом з метою масового вступу селян до колгоспів. Поставлені перед селянами плани хлібозаготівлі були завищеними та економічно необґрунтованими. Найвище керівництво країни зазнало про голод в Україні, але замовчувало цей факт. В ті часи жертвами ставали не окремі люди. Винищувались цілі села. Від голоду помирали і старі, і молоді. Саме так влада вчинила з мільйонами українців у ті далекі 30-ті роки минулого століття. Просимо отців помолитися за душі невинно закатованих у страшний час Голодомору. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, посе часі, на віки віки. Всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших цих святих душюцовших рабів своїх, невинно вбитих жертв голодомору і репресій, в оселях праведних оселих на лоні Авраама покоїть, і до праведних зачислить, а нас помилує спасе, як благий чоловіку любе. Вишая,
бачимо про ці жахливі методи їх діяльності і тепер в Україні, через 90 років. Вони не змінилися, вони ті самі. Вони і донині прагнуть, щоб нас як народу не стало. Але як і тепер, так і колись, в часи Голодомору, дуже вагомою підтримкою для українців була Українська греко-католицька церква, її ієрархи і духовенство. Я підготував кілька матеріалів, які до 1991 року були засекречені. Вони якраз говорять про роль Української греко-католицької церкви в часи Голодомору. Сконфісковане, тайне, секретно. Ось такі штампи на матеріалах про Великий Голод, які з міркувань цензури у 1933 році вилучали з обігу судовими органами тодішньої Польщі, і їх тоді передавали до фондів архіву Львова. Чимало документів про голод у Великій Україні були знищені у радянський час і на початку незалежності держави. Преса Галичини, що виходила до 1939 року, була під грифом «таємно». У львівських бібліотеках і архівах аж до вже згаданого 1991 року. А саме на шпальтах україномовних газет, таких як «Нова Зоря», «Діло» і багато матеріалів про те, що на теренах Західної України, яка тоді ще була у складі польської держави, знали про голод за Збручем, про катастрофічні масштаби винищення українців, опубліковані і свідчення втікачів з тих регіонів. Першою про жахливу ситуацію в Україні, про те, що у людей немає хліба, що українці пухнуть від голоду, звідчаю нападають на потяги, крамниці, гинуть під більшовицькими кулями, написала 2 лютого 1933 року україномовна газета «Нова Зоря», яка і тепер виходить в Івано-Франківську. Відтоді у кожному номері україномовних газет в Галичині є повідомлення про голод за Збручем. І, власне, авторитет митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, те, що він став на захист заморених голодом українців, сприяло тому, що світ дізнався правду про жахливу ситуацію у Великій Україні. Попри те, що радянська пропаганда заперечувала факти смерті людей, у яких силою відбирала продукти, духовенству ГКЦ вдалося повідомляти правду і достукатись до багатьох людей за межами України. Наприкінці 1932 року представники закордонного бюро Української радикальної демократичної партії у Празі повідомили митрополитові Андрею Шептицькому, що на Україні насувається нечуваний за масштабами голод, не такий, як це було у попередні роки. Бо про проблему з харчами за Збручем мовилось в Галичині і на початку 30-х років ХХ століття. У 1932 році преса інформувала про те, що Москва хоче голодом винищити Україну, і вже в Галичині були втікачі з Великої України. З ініціативи глави УГКЦ у Львові був створений Український громадський комітет рятунку України. Діяли такі комітети по всій Галичині. Активною була просвіта на місцях. Митрополит Андрій Шептицький у тодішній Європі був тим представником української спільноти у польській державі, хто об'єктивно доносив правду про ситуацію в культурному, політичному, релігійному, духовному житті українців. Українці не були представлені на міжнародній арені, і українська культура та історія для європейців були білою плямою. Ми пригадуємо, що ще недавно, коли мова заходила за кордоном про Україну, то там розуміли, що то ніби Росія. Настільки сфабриковані були відомості цією державою страшною. Тому заохочую усіх долучатися в молитві і своїми ділами до того, щоб наблизити нашу перемогу сьогодні, а також, щоб не забути ті події, які мали місце на нашій землі, коли наші вороги морили голодом мільйони людей, яких хліб
перетворили на зброю. Нехай Господь почує нашу молитву, а наш народ дедалі стає міцніший у боротьбі проти зла з Божою підтримкою. Слава Ісусу Христу! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, який породила Христа, Спаса і Збавителя душі. Пекельні цифри і слова. У серце б'ють неначе молот, немов прокляття ожива, рік 32-й. Голод, голод, у люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. 8 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. Страшний 1933 рік. У Москві демонстрація, веселі обличчя, холодна посмішка вождя народів із трибуни мавзолею. Люди, сповнені ентузіазму, несуть портрети Сталіна, звучать марші. Кордони закриті військами, листування із закордоном заборонено. Відіслано понад 100 тисяч комуністів для заготівлі зерна. Припинено кооперативну і державну торгівлю. Вилучено всі товари з продажу селянам. Хліб береться будь-який, іде завгодно, причому репресивними методами. Паралельно проводяться чистки класових ворогів. На залізничних станціях заборонено продавати квитки на потяги. Хліб забирається з-під молотарки. Навіть посаджений пектися до печі забирається із примусом і терором, із погрозами заслання і тюрми. Запрошуємо до слова вчителя історії Ріпинецької гімназії Ігоря Іваськіва. Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, цьогоріч ми вже вдруге в умовах війни будемо відзначати таку пам'ятну і трагічну дату в нашій історії, як 90-ту річницю роковин Голодомору 1932-1933 років. Трагічні події і злочини, адже саме так можна називати це злочином, які відбувалися в той час, вони в дечому повторюються і перегукуються і у наші дні. Тому ще раз треба пам'ятати, що жива пам'ять є важливою. Ті, хто чинить злочини проти людства і людяності, вони завжди мають бути покарані. У 1932-33 роках комуністичний тоталітарний сталінський режим вчинив геноцид проти українського народу. Сьогодні спадкоємець його, рашистський режим, знову прагне чинити зло на нашій українській землі. Голодомор здійснив Сталін і його керівництво шляхом штучного організації голоду. Адже, як свідчить статистика, врожай 1932 року був тільки на 5% меншим, ніж за попередніх 5 років. Цей рік вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося і переможемо». Механізм, який призвів до Голодомору, був запущений із Москви ще у січні 1928 року. Режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі, а з 1930 року на селі не мало залишитися жодної приватної власності. Всі і дрібні, і середні, і великі селянські господарства мали бути загнані у колгосп. Тому боротьба наша триває, ворог, як і 90 років у нас один і той самий, і з вірою у перемогу. Дякую за увагу, слава Україні! Ворог не зламав Україну духовно, тому вдався до того, щоб зламати її фізично. Вдався до такого хижого, звірячого способу організованого масового голодомору. Thank you.
сльозу прокопнула, вечерю солону, сумну ще вчора. Сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе винувато до сховку від зору людей, і з нього все золото знято, печалью голодних очей. Знов сон обійме, чи що інше висмоктує сили бажань? Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань? Що й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків, нікого не можна впускати, бо ніч – то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звишень батьків. Простіть покоління грядуще з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убоством голодних умів, до рабства серця навернути. Хто право їм дав? Хто посмів народ насильно побороти, що жив понад 1000 літ? Хоч станем в ряди до голоди, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова. Не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива. Вогником свічка повівала мати дитинча, повивала пісні, помоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. Як на свіча догорала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але в труні. Мертві поробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то в Україні, Боже, нині допоможе. Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомор. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти, ні у вітчизняній, ні у світовій історії. Більшовицький режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити його будувати комунізм на кістках мільйонів. Розпочалась тотальна війна, людей не рубали, не стріляли, у них просто забирали всю їжу. Оточили військами і спокійно дивились, як вони повільно у нестерпних муках помирають від голоду. З давніх часів люди очищувалися вогнем,
запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар гріха з душі спадав. Отож, просимо покласти квіти та запалити свічки скорботи, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій. Минуть десятиліття, а трагедія 32-33 років все одно хвилюватиме серця людей і тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, одним сумом, однією надією. Озиратися в минуле треба кожному. Треба осмислити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється. Путін віддав наказ про вторгнення в Україну в лютому 22-го року. З'ясувалось, що ще в грудні 21-го року російський оборонний підрядник почав закуповувати вантажівки для перевезення зерна, а також три нові 170-метрові суховантажні судна. І вже менш ніж за тиждень після вторгнення Росія почала захоплювати українські ферми, де викрадала, задумайтесь, 12 тисяч тонн зерна на день. Окрім впливу на громадян України, вторгнення Росії вплинуло на мільйони людей у всьому світі, посиливши глобальну продовольчу небезпеку. Україна до вторгнення була найбільшим у світі виробником пшениці. Аби трагедії народу ніколи не повторилася, необхідно, щоб наші руки були міцними, надійними, голови світлими, а серця благородними. Мітинг реквієм, приурочений пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій 32-33 років, запалімо свічку пам'яті, завершено. Дякуємо всім, хто долучився до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Слава Україні!